Поліція покинула місце злочину, щойно з'явилась камера. Це тема, яку не люблять правоохоронці – жорстоке поводження з тваринами. На Ковальському близько 9 ранку була застрелена собака прямо у дворі поруч з місцем, де граються діти. Сусідка йшла на роботу, вона услышала вистріл. И потом, пока со двора выходила, увидела, собака выбежала. Она же говорит, что она выбежала. И она сразу здесь упала. И сразу начала соседка звонить. На місце прибули представники правоохоронних органів, зооволонтери, представники державної ветслужби. Має зробити експертизу судмедексперт, ветеринар чи хто там у своїй професії. Навіть кажуть, що це не Київ, а це Харків, що ця процедура платна. Ну, посміялися, поїхали. Ветеринарна служба посміялася і поїхала? Ну, так. Да. Сказали, що що ми можемо зробити, ну приїхали, ми описали, ну все. Експертизу робитиме ветеринар приватної лікарні. Поліція зреагувала. Вони составляли свідчення і составляли протокол нас, хто слышав, хто бачив, що. Місцеві заявляють, у цьому районі випадок жорстокості до собак не перший. До цього тварин труїли, є навіть підозрювані, про що заявили правоохоронцям. Ще один випадок, яким зараз займаються зооволонтери, стався в іншому мікрорайоні. Було жорстоко вбито собаку через конфлікт сусідів. Ну, так, був факт того, що люди зізналися спочатку, мабуть, не обдумали в тому, що вбили собаку. Зараз збираються підписи, тому що є деякі докази, була поліція, приїжджали. Ну, просто цікаво, як цей факт розслідується, чи буде, наприклад, задіяно воно, чи не буде, чи буде кримінальне провадження відкрите, чи ні. Прецеденти покарання живодерів в Україні є, їх чимало, та й законом передбачено, але у Коростені поки що позитивної динаміки у цьому питанні не спостерігається. Ми вже не вперше з вами цю тему висвітлюємо. Були і попередні випадки звернення в правоохоронні органи. Хоч якийсь позитивний випадок є, розслідування? К сожалению, не перший случай, дійсно. К сожалению, ні одного поки положительного результату нет, но это нас не останавливает. Ми все-таки будемо на це надіятися. Тому що я смотрю, чим далі, тим більше у нас в місті жорстокості, тим більше у нас насилля. Це просто дійсно зашкалює. Це вже, я не знаю, навіть як виразитися, настільки ненормально для людського спільноти, що переходять всі границі. Тим паче це дитячий майданчик? Тим більше, да. Я вже мовчу, понятно, не всі там люблять собак, хоча стріляти не повод, однозначно, да, але то, що може хто там сіть собакам пострадати чоловік, і таких случаїв по Україні дуже багато, люди об этом не думають. Місцеві жителі двору обурені. Разом із зооволонтерами вимагають відповідні органи розібратись зі стріляниною під їхніми вікнами та вбивством тварини.